Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про прем'єри осені в Театрі опери та балету. В гостях нашої студії автор лібрето, режисер-постановник опери «Хитрий лис» Дніпропетровського академічного театру опери та балету Василь Вовкун. Диригент-постановник Дніпропетровського академічного театру опери та балету Сергій Горкуша. Вітаю вас! Ну, ми бачились з вами десь наприкінці весни. Скажіть, будь ласка, що змінилось, пане Василю? Що зараз у колективі? Який настрій у глядача? На що повпливали ці? Ну, можемо констатувати, що в час війни, як не дивно, справді збільшилася кількість глядачів відвідування театру. І, очевидно, це пов'язано з тою атмосферою, яка, в принципі, нас супроводжує під час війни. І глядач справді хоче знайти якесь місце, де він може від тих реалій відірватися і побути, скажімо, один на один з мистецтвом у мистецтві. І таким чином ми справді це бачимо. Якщо говорити про Львівську національну оперу, ми вже відкрилися, і причому відкрилися дуже активно в розумінні того, що майже 90% глядач заповнює зал, і це не може не радувати. Паралельно, коли я працюю зараз у Дніпровській опері, зараз йдуть активні так само підготовка прем'єри балету «Даремна обережність» у Львові, і в нас прем'єра теж в 20-х числах, тобто ми активно працюємо і у Львові, і у Дніпрі. Пане Сергію, вам є що додати? Що змінилось? Можливо, щось в колективі, якісь зміни відбулись? В колективі зміни відбуваються завжди, і вони не перериваються. І так має бути. Тому що будь-які зміни в колективі – це ріст колективу. Скажімо так, з вами ми бачилися трошечки після того, як ви бачили Василя Володимировича. Ми тоді ставили проєкти «Фантом ін де опера». Проєкт у нас відбувся просто шаленим успіхом, це зі тою скромністю, якою я маю сказати. Але це приємно. Це приємно, що дніпровський глядач і слухач абсолютно різних вікових категорій, абсолютно, скажімо так, різних за своїми мистецькими вподобаннями, не оминаючи наш театр, а навпаки, все більше і більше нових, свіжих, молодих облич ми бачимо в нашій залі. І не тільки в залі, а і за кулуарами, а і, скажімо, це люди, які цікавляться якимись такими, тим, що не бачить загальна публіка, тобто якимись репетиційними процесами, а як у вас вийшло так, а як у вас це відбулося, а якось так, а як ви працюєте. Тобто це завжди спонукає до власне росту, власного росту, росту колективу. І, скажімо так, такими кроками ми крок за кроком йдемо до нових постановок, до нових прем'єр. І ось зараз ми маємо таку радість займатися над проєктом «Хитрий лис» в компанії суперового режисера, з яким дуже приємно особисто мені працювати. І для театру це теж в якійсь мірі виклик, новий виклик, але це також і колосальний ріст, який має в нас відбутися. Звісно, дякую вам за це. Пане Василю, як вам працюється з артистами театру? Що основне у вашій діяльності зараз? Ну, знаєте, для багатьох я вже на це питання навіть у Фейсбуці відповів, бо я втомився, чому я у Дніпрі, і декого якийсь навіть скепсис по відношенню до Дніпра. Я цього не можу сказати. Я написав, що я працюю з великим ентузіазмом і з великим задоволенням, тому що, мабуть, немає поганого театру, є погані або режисери, або керівники, розуміють того, що вони не можуть організувати творчий процес. Творчий процес, дякуючи Костянтину Михайловичу Пінчуку, він організований досить серйозно, тому що проєкт досить дорогий, я би сказав, і складний, що по сценографії, що по костюмах, так? І все це вирішується на сьогоднішній день, ми вже маємо, можемо сказати, що ми вже завтрашнього дня виходимо на прямі програми
прогони, це і вже і світлом, і звуком, і з мізансценами. Тобто це вже, по суті, готова вистава, яка має тільки закріпити вже все, що напрацьоване на сьогоднішній день. І скажу вам, що у виставі зайняті не тільки солісти театру. Дуже багато епізодів співають, грають артисти хору, які справляються надзвичайно успішно з поставленою задачею, бо, скажімо, сама форма і стилістика Хитрого Лиса Івана Небесного, вона є вже сучасним твором, так? Тобто, який, скажімо, якщо брати по музиці, то очевидно, що він десь між жанром і опери, і мюзиклу, так? Друге, відповідно цього, це вже от такий термін ми використовуємо, що це, бо для батьків, що це не казка, яка банально ставиться, скажімо, про історію Лиса Микити Франка, так? Тобто, ми використовуємо термін звіролюди чи людозвірі, бо кожна людина, очевидно, може знайти в собі в певних емоціях чи радості, чи якогось гніву, відчути в собі якогось певного звіра. Це теж іде від етимології походження наших прізвищ, де дуже багато є у нас прізвищ: півень, вовк, кіт і так далі, жук і так, щось подібне. Так? Коли ми ласкаво ніби спілкуємося в якихось інтимних моментах, ми теж можемо називати себе якимись такими іменами, прізвиськами, які походять від звірів чи птахів і таке інше. Тому тут справді використані навіть маски, які можна вловити під світлом, а можна їх і не побачити в розумінні того, що людина себе проявляє, як людина проявляє так і проявляє так себе маска. І, скажімо, оця стилістика, власне, найважче оцей поріг перейти було в розумінні, щоб повірити в неї, так? Оцю форму, оцей стиль. І ми пройшли цей бар'єр в перших репетиціях. І зараз мені здається, що більшість колективу аж до хору з азартом це роблять. І вони відчувають дуже велику таку якусь насолоду і радість, так? От сьогодні ми вже одінемо костюми, це ще додасть ще нову таку рису виставі, тому що костюми, ми можемо сказати, що у них можна по вулиці вийти і спокійно пройтися, і, мабуть би, всі подумали, що це костюми від якогось відомого кутюр'є, так? Угу. Тому що вони мають якісь особливості, знову ж, звірів, але вони надто сучасні і надто такі, я би сказав, ефектні. Вистава ще має одну таку здатність, що її можуть дивитися і діти, і дорослі. І ми у Львові її якби навіть рекламували як виставу для сімейного перегляду. І що ми побачили? Ми побачили в результаті того, що діти сприймають, так би мовити, на своєму рівні свій сюжет і свої підтексти. Так, різний рівень сприйняття. А батьки сприймають це по-іншому. Чи ця тема, вона вічна, вона і сучасна, і актуальна сьогодні, і, власне, чому вона із, скажімо, зі Львова емігрувала до Дніпра, так? Бо Франко, очевидно, брав ті тексти десь 16 століття, які дуже побутували в німецькій літературі. Німецька література ще брала в грецькій і так далі. І, скажімо, ми не єдині, хто до цієї теми звертається, бо є такий чеський композитор Яначек, в нього тільки не лис, чи лис Микита, чи хижий лис, а лисиця називається. Так? Тобто я цю виставу бачив, оперу бачив в Німеччині. Я би сказав, що наша набагато дійовіша, вона сюжетно складніша, але цей сюжет побутує в Європі на сьогоднішній день і саме в жанрі опери. І, в принципі, він піднімає сьогодні дуже актуальні питання корумпованості, хитрості. Я би сказав, навіть на державному рівні. І це дуже серйозна річ, яка справді є актуальна сьогодні.
то, що ми хочемо позбутися корупції, якогось обману, фальші, що від особисто людського аж до, скажімо, політично-соціального. І, власне, все це в тій роботі є. І на наших очах відбувається суд, в якому, на жаль, ще перемагає хитрість, підлість і те, що ми зустрічаємо в нашому житті. Все попереду, все будемо змінювати. Скажіть, будь ласка, чи буде чимось відрізнятись вистава нашого театру від вистави Львову? Вона, ми вибрали свідомий шлях бродвейського театру, де, скажімо, на Бродвей йдуть вистави по 10 і по 20 років, так? І якщо вони передаються в інший театр, то вони передаються з одною мовою, що вони мають бути наближені максимально до першого джерела, так? Тобто, в даному випадку Дніпро до Львова. Але ми розуміємо, що не можна повторити людський фактор той самий, так? Тобто, це інші люди грають, так? І відповідно іншу енергетику вони вносять, так? Починаючи від нас і лиси Микиті всі різні, нас і вовки всі різні, нас і лисиці і так далі, і так далі. Тобто це повторити те, що неможливо. Але в сценографії, скажімо, і в костюмах це теж не один до одного, бо вже навіть, скажімо, в 19-му році ті, що матеріали були в магазині, вже їх немає. Тому використовується інше, але зберігається форма і стилістика. Так. Дякую. Пане Сергію, вам слово. З чим, можливо, були складнощі, як їх долали під час підготовки до цієї прем'єри? Не можу сказати, що це були саме складнощі, але відкриття, мабуть, так. Значить, чим цікава, зокрема, цікава ця вистава могла є для глядача і для нас, як музикантів театру, це поєднання класичного оперного симфонічного оркестру з етнічними українськими інструментами. В театрі з'явилася колісна ліра, в театрі з'явилися цимбали. А власне ці інструменти були спеціально розроблені для нашого театру. Тобто ми маємо вже в контактах велику кількість майстрів, котрих ми можемо, скажімо так, запрошувати до співпраці в майбутньому. У нас є нова трембіта. Скажімо, ці інструменти будуть звучати вживу. Деякі з цих інструментів вже бачили дніпряни. У нас буквально нещодавно у нас був такий флешмоб в міст-сіті, і там ми показували трембіту, там ми показували колісну ліру. Скажімо, цікавість в тому, що музично цей проєкт охоплює не тільки трупу театру, оскільки ми запрошуємо також музикантів, інструменталістів, з нас цимбаліст Андрій Пархоменко, викладач Дніпровської академії музики. У нас класні два хлопці, молодих, маленьких хлопці, які бандуристи, будуть акомпонувати лису та коту в їх сцені, будуть акомпонувати їм на бандурі. Тобто це всі ці от мікси, вони створюють зовсім таку, ну, дуже колористичну і дуже цікаву музичний світ, музичний вимір цієї вистави. В цьому свіжість однозначно. Свіжість, я думаю, в тому, що, ну, оскільки вистава, перша постановка була в 2020 році, ми маємо роботу, в роботі матеріал, який написався ось буквально нещодавно. Це Іван Небесний, композитор, один із най, скажімо так, затребуваніших композиторів сучасності, який проявив себе і не тільки в оперній індустрії, який має величезний доробок і в телевізійних медіапроєктах, має величезний доробок і в симфонічній камерній музиці. Скажімо так, я впевнений, що будь-хто, хто до нас потрапить на цю виставу, а я сподіваюся, що потраплять дуже багато, скажімо, є до цього притечі, я впевнений в тому, що будуть виникати моменти, коли хтось буде слухати музику і ви знаєте, а я десь це чув. Здається, ось буквально вчора я їхав в машині, слухав радіо, і ну дуже знайомо, ну, ось такі от рефлексії, асоціації. Тому що дійсно музика дуже відкрита, вона
як не знаю, є деякі стереотипи, там сучасна музика, там авангард, там такий концептуалізм, дуже складно все. От не той випадок. Тобто музика абсолютно, я не можу сказати, що вона проста, вона не проста, але вона відкрита для фактично всіх категорій слухачів. Тобто це... Ми впевнені, що люди, які відвідують виставу, особливо з дітьми, вони будуть іти додому і наспівувати певні мелодії. Так. І лягати спати з тією самою мелодією. На це і розрахована певна вистава. Так, так. Скажіть, чи довго готувались? Яка кількість людей взагалі задіяна до підготовки до прем'єри? Ну, задіяні, як завжди, в оперному жанрі, це і оркестр, і хор, і солісти, але є ще і балетні сцени, і є ще у нас навіть задіяні гімнасти будуть, які в вигляді птичок будуть теж працювати. Все це, якби, створює картину видовищності і привабливості для глядача справді прийти, здивуватися і чи знайти красу в тому, що відбувається на сцені. Ну і завдання театру, власне, воно таким і є. Тому я теж якби підтримую Сергія Олександровича в тому, що мені здається, подібного матеріалу, очевидно, театр ще не ставив, і що це варто дійсно подивитися і не пропустити ці нагоди, а в нас навіть здача буде вже продаватися на глядача, і глядач може стати свідком репетиції якогось нервового стресу режисера чи диригента. Клас! І 16-17 вже вересня ми очікуємо наших дніпрян і гостей міста на виставі «Хитрий лист Івана Небесного». Пане Сергію, є що додати? 16-17 вересня о 17-й годині. Ми чекаємо. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про прем'єру осені в театру опері та балету. В гостях нашої студії були автор лібрето, режисер-постановник опери «Хитрий лис» Дніпропетровського академічного театру опери та балету Василь Вовкун, диригент-постановник Дніпропетровського академічного театру опери та балету Сергій Горкуша. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».